Кілька країн-членів НАТО та ЄС обговорюють можливість направлення своїх військових в Україну після укладення двосторонніх угод. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо за підсумками зустрічі з коаліцією перед самітом європейських лідерів у Парижі з питання підтримки України, повідомляє словацьке видання «Правда». За його словами, Словаччина не піде на такий крок, але поважатиме рішення країн НАТО, які погодяться вести війська в Україну. Він додав, що окремі країни-члени НАТО допускають можливість присутності військ Альянсу на території після укладення двосторонньої угоди між ними та Україною. Водночас він визнав, що які саме завдання вони будуть виконувати в Україні, незрозуміло, оскільки матеріал засекречений. Фіцо вкотре заявив, що Словаччина не надаватиме Україні військову допомогу, оскільки конфлікт не має військового рішення. Проте він додав, що його країна зосередиться на цивільній і нелетальній допомозі, а також продовжить допомагати Україні в розмінуванні. Голова словацького уряду розкритикував країни Європи і НАТО за те, що в тезах до зустрічі у Парижі не згадується слово «мир». Словацький урядовець додав, що можливе розгортання військ повністю знаходиться в компетенції Національної ради Словаччини, яка мала б затвердити таку постанову за рекомендацією уряду. «Ми це повністю контролюємо. Ми бачимо величезні ризики для безпеки у двосторонніх угодах між країнами-членами ЄС та Україною», стверджує Фіцо. Фіцо додав, що в Парижі буде обговорюватися нова якість, новий обсяг підтримки України в найближчий період.